Цар такого не потерпить. Ви брали царське золото і обіцяли війну. Де війна? Де золото? Боярин, на мій погляд, дуже нетерплячий. Смію нагадати, тут вам не Московія. Не все робиться отак, з царської волі. У царя довгі руки і на тім світі дістане. Так що не дуже голосно. А я не боюся. Правду кажу. Зробимо царське весілля, гостей запросимо. І ти, боярине, не смій мені погрожувати у моєму домі. Гляди, бо без бороди лишишся. Але не хвилюйтесь і скажіть його величності, аби не хвилювався. Усе йде за планом. Цар отримає те, чого хоче.